Трой. Нажимай там пас, да, если ты блю. Было на тренировку какую-то. Ты хотя по ней пас давать. Абумиянг. Затащи. Зала хитрый мать. Я даже ничего не делаю. Пофиноват. Барселона раскат. Это жестко. Не, в Барселоне шансы. Не, ну ты бачив, я би точно би не взяв. Та пляха, як його випустити? А, це нам не жарт. Так. Ні, ну чо, нормально почав. Пасу. Не забил. Не забил. Не. Вот сам не лохи. Мне даже интересно, как это произошло. Лол, мы им помешали. Нам дальше не интересно. Л. ЛС. Це шо? Шо ви обитуєш? ЛС. Де цей ЛС? Де ЛС? Де ЛС? Це типа просто без, що підніміш. Ось так, да. Бойко. Оце нажимаєш Б, коротше, вони пазують. О. Ще Беннер. Ну так, пас. Все, давай, ти Месі. Та подожди. Та не спіши пас давати. А, ти бачив? Та я ж бачив. За це даже не було йому дати штрафни, але йому нічого не дали. Це странно. Біжи. А, мимо. Та, а, Каш, а, Петрович, що за річ? Пресінгуй нього. Хоба, хоба. Пацан, біжи. Антон, ти куди? Да. Пішов, жук. Зажми Б просто. І направо туди, на мій вверх. Ну, я ж питаюся, ти направо. Куди він іде? Та йди, поверни, поверни. Я питаюсь. Це мені так правиться. Як ті вони... Ти не в ту сторону йдеш. Стрілку туди. Що за тіч? Біжи. Ти бачив це? Так куди ви всі біжите? Та що, на ту сторону йде? Та ти з джойстиком водити. Та він буде бігти в ту сторону. Його щось туди не впускає. Або біня. Ні, ну це якась підстава. Я нажимаю туди, воно йде взагалі в другу сторону. Це жопка. Попа, мені на капі чому там. Та ладно, пропускаєш. Я А нажимаю. Що давайте гача мучити делаю.
Раздевайте, сейчас будем делать чистенько. Алло. Так, пожалуйста, слухай меня. Ты хотя бы запомни, какие кнопки нажимаешь. Б нажимаю. X, B. Что? Все я правильно нажимаю? Чик-пик-пак-пак, пик-пак-пак, пик-пик. Тут нажимаю. Что не ходит? А тут. А. О, подачка. Мне даже не слухают, что я. Куда мне всегда бежишь? Нажимай, нажимай. Вот ешь верхние ножи кнопки. О, бывает, не то, что нажимаю. Куда мне всегда бежишь? Что за аномал бич? Ты пуситает. Это ж мы тренируемся просто. А, можно типа нам фигней строить. Да пипец, я не нажимаю. Да разные кнопки нажимаю. Я нажимаю. Да ты же ходи персонажем. Я ж ходю. Ну, то ты же ходишь. Куда меня да? Да ты вообще вон тут там, что ты вон запомнишь? Сейчас тебе туланут. Тряхнула барсі, клипанула, це позор. Це, ні, це жопа. Тому що як я іду в другу сторону, вона в мене ще в другу сторону. Ти бачиш, як я шагаю? Моя персона. Бачиш? Йобка. Так. Достики сейчас от меня не слова. А нажимай Б, Б, С, С, попа, попа, тру-ля-ля-ля-ля. Типа бэч, мэн. Можно кинуть вообще в другую жопу? А ты не цей пас кнопка? Нет? Бать? А. Пасуй той кнопку и оцей удар. Та ты задрал, ты ж двигайся персом от джойстиком. Ну а я ж... Чи кнопками. Ты сики ушла. Дивись. Там ж можна подкати, брат. Ривок. Та давай пасуй, бо щось він виробить. Ну чисто то 5 прийде його. Біч. Давай лучше. Тому що ця тренування якось мене задрала, я біжу на сторону. Йопта. Та воротар спаса. Як я буду його? Обаміянк. Затулив Барсі вже 4 гола це теж. Якась Арабія непонятна затулила нашу. Та це Арсенал. Що це таке Арсенал? Що за команда? Там така команда. Яка команда? Тож професіонал. Звісно. Така на уровні з Барселони. Може трохи слабше. Ну трохи слабше. Ти бачив? Він хотів, щоб йому поєдь зробив. Зачем він їм кричить?